Слава Україні! В ефірі підсумки дня 27 грудня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із блоку новин Волині. Відразу з двома захисниками України попрощалися 27 грудня жителі Луцької громади – Віктором Афанасьєвим та Станіславом Щирим. Вони поклали свої молоді життя у боротьбі з російським агресором. Афанасьєва Віктора 2000 року народження відспівали у Кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Герой загинув 29 серпня 2023 року у районі населеного пункту Кремінна Луганської області. З Щирим Станіславом 1985 року народження попрощалися у храмі Святого Василя Великого села Боголюби. Воїн віддав своє життя у боротьбі з окупантами 4 липня 2023 року у районі населеного пункту Роботине Запорізької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих захисників. Вічна пам'ять, честь та шана героям. Повідомили, звідки братимуть гроші на будівництво наступного року у Володимирі реабілітаційного центру для військових. Як пише видання «Бух», на його зведення необхідно близько 100 мільйонів гривень. Проте цього року у бюджет заклали майже 2 мільйони гривень. Як пишуть журналісти, міський голова Ігор Пальонка повідомив, що на будівництво центру для реабілітації виділятимуть гроші з міського, державного бюджетів та грантових коштів на обладнання. Також планується зустріч з міністром охорони здоров'я, щоб залучити кошти ще й з міністерства. У Луцьку вчергове цього року був встановлений температурний рекорд. Про це повідомив у телеграмі Волинський обласний центр з гідрометеорології. Зазначається, що 26 грудня був перевершений температурний максимум у Луцьку для цього дня. Стовпчики термометрів піднялися до плюс 10,4 градусів Цельсію. До того, рекордом для цього дня був 2015 рік, коли фіксувалася температура плюс 10,3 градуси за Цельсієм. До відома спостереження на метеостанції «Луцьк» здійснюється з 1947 року. Збував наркотики у колонію і поплатився за це. 46-річному жителю Ковеля повідомили про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту, а також збуті особливо небезпечних наркотичних засобів у місця позбавлення волі. За даними слідства, судимий уже за крадіжки і грабежі чоловік, який у травні 2022 року тільки звільнився з місць несвободи, а вже 7 вересня 2023 року перекинув на територію Маневицької виправної колонії пакуночки з бупренорфіном та канабісом. Одразу після цього його затримали працівники установи. Тепер чоловіка судитимуть. У Луцьку нетверезий водій наїхав на припарковане авто. Як повідомили патрульні, дорожньо-транспортна пригода трапилася 27 грудня близько 11 години на вулиці Львівській. Коли патрульні прибули за вказаною адресою, то з'ясували, що водій БМВ не дотримався безпечної швидкості, не був уважний та влетів у припарковане авто. Під час спілкування з водієм інспектори виявили у нього ознаки сп'яніння. Результат огляду на приладі Драгер становив 2,6 проміле, що перевищує максимально допустиму норму у 13 разів. У результаті на громадянина поліцейські склали 2 протоколи. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Традиційно починаємо блок з обстрілів, які здійснювали російські нелюди. 26 грудня увечері окупанти вдарили по вокзалу у Херсоні. Як повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін, там очікували на відправлення евакуаційного потягу більше ніж сотня людей. Саме у той момент їх підступно атакували росіяни. Двоє цивільних отримали уламкові поранення. На жаль, росіяни вбили лейтенанта поліції з Кіровоградщини, який забезпечував евакуацію людей. Також постраждали і двоє його колег. Зараз вони перебувають у лікарні. «Укрзалізниця» повідомила, що у результаті обстрілу Херсона пошкоджено вокзал і рухомий склад «Укрзалізниці». Та є кілька поранених працівників. До слова, перед цим нелюди вгатили по Чорнобаївці. Постраждали четверо людей. Двоє чоловіків 43 та 47 років. На момент обстрілу
знаходилися в автівці. Вони отримали поранення середнього ступеня тяжкості. Стан 39-річної місцевої жительки медики теж оцінюють як середньої тяжкості. Вона потрапила під обстріл у власній оселі. Також важкі травми дістав 57-річний місцевий житель. Усі потерпілі знаходяться у лікарні. А вже у ніч проти 27 грудня російсько-окупаційні війська здійснили чергову повітряну атаку по території України, використавши ударні безпілотники типу «Шахет». Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. Загалом українські бійці зафіксували пуски 46 «Шахетів», які атакували хвилями у різний час. Загалом оборонці знищили 32 ворожі ударні дрони. Внаслідок атаки росіян у передмісті Одеси загинула людина. Ще четверо постраждали, серед них 6-річна дитина. З початку повномасштабного вторгнення Росії троє колишніх нардепів Верховної Ради виїхали з України під виглядом волонтерів, які їдуть по гуманітарну допомогу, а потім не повернулися на батьківщину. Про це йдеться у розслідуванні журналістів. Далі – імена. У матеріалі ЗМІ мова йде про Сергія Кацубу, Олександра Третьякова та Олександра Зац. Всі троє псевдоволонтерів перетнули кордон за системою «Шлях», у яких країнах Європи або й не тільки Європи перебувають ці люди – невідомо. А на болотах все стабільно. Міністерство внутрішніх справ Росії оголосило командувача повітряних сил ЗСУ Миколу Олещука у федеральний розшук. Про це написало російське пропагандистське інформагентство ТАСС. Зазначається, що Олещука заочно звинувачують у терористичному акті після атаки безпілотників на територію РФ. Водночас не вказується, за якою статтею Кримінального кодексу країни ведеться розшук. Таке рішення судової системи злочинного режиму держави-терориста – це лише підтвердження того, що роблю все правильно. Це підтвердження ефективності бойової роботи повітряних сил. Так командувач заявив у коментарі «Українській правді». Прикордонники Чопського загону затримали 16 громадян України, які намагалися у незаконний спосіб перетнути українсько-словацький кордон. Так, одну із груп затримали на околиці населеного пункту Дубриничі Ужгородського району. Правоохоронці зупинили легковий автомобіль української реєстрації, який прямував у бік Словаччини. За інформацією оперативних співробітників загону, у ньому перебували 8 чоловіків призовного віку, які виявилися жителями Закарпаття. Прикордонники встановили, що водій легковика погодився за грошову винагороду доставити до кордону своїх односельчан і сприяти у їх переправленні на територію Словаччини. Під час затримання він намагався втекти, однак військовослужбовці його зупинили. Інші групи молодиків теж затримали завдяки інформації оперативників. І до новин світу. Через сильний шторм на східному узбережжі Австралії загинуло щонайменше 9 людей, зокрема 9-річна дитина. Про це пише ABC News. Повідомляють, що у Квінсленді дівчинку знесло потоком води. Тіло знайшли лише після ночі ретельних пошуків. Також двох жінок знесло паводком, а іншу 59-річну жінку змило водою. І вона загинула, вдарившись об дерево. Ще три чоловіки загинули на риболовлі, коли їхній великий човен перекинувся поблизу Грін-Айленду. Глава КНР Сі Цзіньпінь заявив про неминуче воз'єднання Тайваню з материковим Китаєм і пообіцяв рішуче протидіяти будь-яким спробам відділення Тайваню від Китаю. Про це він сказав під час виступу на симпозіумі з нагоди 130-ї річниці від дня народження засновника КНР Мао Цзедуна, передає «Укрінформ» з посиланням на китайські ЗМІ. Реалізація повного воз'єднання Китаю є неминучою тенденцією. Це найбільший національний інтерес і те, чого хочуть люди, сказав Сі. На техаському заводі через програмний збій на інженера Тесла напав робот. Про це повідомляє видання Daily Mail. Робот напав на чоловіка, який у цей час працював над програмним забезпеченням для двох роботів Тесла, які стояли поруч. Робот притис його і занурив свої металеві кігті у спину і руку працівника. Зазначається, що свідками події стали двоє інших працівників, яким довелося натиснути кнопку аварійного відключення. Робот був призначений
призначеним для захоплення і переміщення щойно відлитих алюмінієвих деталей автомобіля. Про цей інцидент, у результаті якого у потерпілого залишилася відкрита рана на лівій руці, стало відомо зі звіту про травми, поданого компанією у 2021 році.